Суворовский отдел, дежурная часть Сопронов. Слушаю вас внимательно. Да. Чем я могу вам помочь? Сейчас. Працівниками Суворовського відділу поліції затримано одеситку, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження своєму співмешканцю. 25-річного чоловіка було непритомного доставлено до медичного закладу. Поліцейські встановили, що жінка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, в ході сварки з чоловіком на ґрунті ревнощів завдала йому ножових поранень у грудну клітину. За вказаним фактом Суворовським відділом поліції було розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Наразі жінку затримано, вирішується питання щодо обрання її міри запобіжного заходу. Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.